За вікном понад 30 градусів тепла, у невеличкій пекарні, мабуть, усі 40. Та це не стало на заваді групі волонтерів, які від 7 ранку безперервно готують випічку для українських бійців. Асортимент смаколиків різноманітний. Це торти, бісквіти, печива, роли, рогалики, булочки з маком. Широкий асортимент випічки, які ми сьогодні спечемо і занесемо в Раково для наших бійців АТО. Жінки вже не вперше готують випічку для захисників вітчизни. Ми пекли випічку на 9 травня, якщо це свята, ми також печемо випічку. І в такі прості дні, зараз нас приурочено свято Маковея, завтра свято Маковея, це приурочено. А взагалі ми печемо не тільки по святам, а просто так даже печемо. Ми получаємо, приїжджаємо, вони просять голубці, вареники, налісники, піца і різні види випічки. Всі люди допомагають, думаємо, чому і ми не можемо допомогти, чимось другим ми не можемо. А це таке, що продукти, ми самі всі хазяйки, всі пенсіонери, тому ми вирішили допомагати. Допомогли так звані жіночі сотні волонтери Хмельницької армії СОС. Посприяли матеріально, закупили продукти, а також надали приміщення пекарні. У нас в пекарні постійно збиралися представники армії СОС. Це мої бджілки, тобто енергетичні батончики, випічка, і також дівчатка наша з армії СОС постійно збиралися, ми щось випікали хлопцям. Така велика і незвичайна компанія в нас сьогодні зібралася, тобто це люди, які до нас приєдналися, до армії СОС. І я дуже задоволена тим, що нас стає більше. Ми закупили кілька мішків муки, кілька банок меду, ще скільки там упаковок яєць, тобто все, що вони, цукор, що потрібно, це все ми організували. Одні волонтери готують випічку для бійців, інші – вареники. Параска Григорівна має досить поважний вік, їй уже за 80. Вона пам'ятає ще криваві події Другої світової. Жінка від зими допомагає волонтерам виробляти вареники. Усе для якнайшвидшого повернення бійців додому. Я за них молюся і плачу, і прошу, щоб вони повернулися, бо вони там голодні сидять. Хотіла, щоб вони всі вернулися додому, живі, здорові, щоб не були нічим, ні ранені, нічого, щоб всякі приїхали до своєї мами, чи до дітей, чи до сестрів, до кого, дай Боже, щоб вони повернулися якнайхуче. Я за них все молюся, Богу. Через кожні 10 днів волонтери організації «Армія СОС» збираються разом на невеличкій кухні, аби приготувати вареники. До того вони долучалися до плетення сіток, носки плели, а потім знайшли оцю свою стежечку. І хлопці дуже радіють, коли приходять їхні вареники. Кожних 10 днів їде машина в зону антитерористичної операції, і ці жіночки збираються тут і ліплять вареники. Ліплять вареники, роблять солодкі каші для наших хлопців і передають в зону антитерористичної операції. Вже найближчими днями бійці отримують провізію від подільських волонтерів, а допомогти бійцям може кожен. На сайт можна зайти «Армія СОС місто Хмельницький», подивитися наші там контактні телефони є. Також можна просто приходити в Палац творчості на розі Свободи і Прибурської, і там постійно знаходяться наші жіночки, які будуть тут маскувальні сітки, хімери, кікімери, вони там знаходяться. Або приходити до нас в логістичний центр на Водопровідну 20. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.